Добрий день, шановні колеги, шановні друзі. Безумовно, я спочатку хотів би привітати всіх присутніх з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Вже традиційно в ці дні ми інформуємо вас, інформуємо громадськість про попередні результати року, що минає. І хочу зосередити вашу увагу на трьох складових. Перший блок – це результативні показники по виконанню державних програм, що реалізує фонд. Другий блок – інші напрямки роботи фонду і, безумовно, інформація про перспективи реалізації державної програми забезпечення молоді житло. Що стосується першого блоку, щодо загальних результатів роботи фонду в цьому році, хочу зазнати, що станом на 20 грудня поточного року Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву продовжує обслуговувати 20,8 тисяч договорів, укладених в межах реалізації програм, які доручено реалізовувати фонду. Як відомо, 10 квітня поточного року Кабінетом міністрів України затверджено новий склад спостережної ради фонду. Головою спостережної ради призначено віце-прем'єр-міністра України Вілкула. І серед головних завдань, визначених спостережної ради на поточний рік, є саме забезпечення ефективного провадження програм, до реалізації яких залучається фонд. Одразу хочу наголосити, що ми забезпечили збереження тенденції до збільшення показників нашої роботи, що триває ось уже 4 роки поспіль. В 2013 році ми також маємо позитивну динаміку. Станом на 20 грудня 3360 сімей отримали державну підтримку в рамках державних житлових програм, які реалізовує фонд, що вже становить 117% до показників 2012 року. З залученням фінансування за всіма програмами, які реалізує фонд, протягом цього року введено в експлуатацію 53 житлових будинки в різних регіонах України. Загальна чисельність квартир в будинках складає 5655, у тому числі для учасників програми збудовано 1593 квартири. Таким чином, в середньому в Україні як мінімум щотижня вводиться в експлуатацію черговий житловий об'єкт, який брав участь в державних житлових програмах. В ході реалізації державних житлових програм, виконавцями яких є фонд, укладено договорів з обсягом фінансування 303 мільйони гривень за рахунок коштів державного та місцевих бюджетів. Крім того, очікується залучення в будівельну галузь внесків громадян 585 мільйонів гривень і кредитних ресурсів комерційних банків 470 мільйонів гривень. Таким чином, загальний обсяг залучених в будівельну галузь коштів становить вже понад 1,3 мільярди гривень. Найкращі показники по реалізації всіх програм фонду ми маємо в Вінницькій, Волинській, Київській, Львівській, Полтавській, Сумській, Харківській областях, у місті Києві і у місті Севастополі, виходячи з загальної кількості громадян, що проживає в цьому регіоні. Якщо коротко про кожні програми окремо, то, по-перше, слід зазначити, що найбільш динамічно розвивається останнім часом програма здешевлення вартості іпотечних кредитів. І станом на 20 грудня ми маємо вже 2020 договорів, і цей показник перевищує показники минулого року на 64%. Хочу наголосити, що фонд також продовжує обслуговувати 6300 кредитів за часткову компенсацію відсоткової ставки, які укладені були ще 2003-2008 роках. Таким чином, в поточному році 9550 українських сімей отримують державну допомогу на компенсацію відсоткової ставки за банківськими іпотечними кредитами. І загальний розмір цьогорічних видатків держбюджету склав вже близько 89 мільйонів гривень. Друге, що стосується програми «Доступне житло» за механізмом 30 на 70, то станом на 20 грудня укладено 890 договорів на суму 99 мільйонів гривень.